Я Чернова Оксана, голова Петропавлівської сільської ради. Звітую за пророблену роботу в Петропавлівській громаді за минулий 2023 рік. Сьогодні наша Україна знаходиться в дуже тяжкому стані. Війна зламала плани кожної родини та в цілому по всій Україні. Але незважаючи на всі труднощі, ми робимо все можливе, щоб в нашій громаді була стабільність та покращувались умови проживання всіх наших мешканців. 117 наших мешканців знаходяться на теперішній час на війні. Шановні наші земляки, бажаємо вам міцного здоров'я, терпіння та скоріше повернутися додому живими та здоровими. На жаль, є людина, яка знаходиться на теперішній час в полоні. Це Юраш Геннадій. Села Міняйлівка. Та два є безвісті зниклі. Це Албо Олександр Анатолійович та Кожухар Олександр Борисович. Але ми на них чекаємо. Ми глибоко співчуваємо батькам, дружинам, дітям всіх загиблих. Пам'ятаємо кожного героя, який віддав своє життя за рідну землю. Кожухар Сергій Іванович, Аршер Ігор Сергійович, Смаль Петро Сергійович, Бурдужа Євгеній Миколаєвич, Круцький Олександр Володимирович, Литинський Сергій Борисович, Мірчук Михайло Сергійович, Чихічин Олександр Олександрович. Ми завжди будемо пам'ятати наших захисників. Вічна пам'ять героям. Петропавлівська сільська рада та її мешканці з моменту воєнного стану не залишились в стороні. Ми допомагаємо Збройним силам України, а саме допомога 25-му прикордонному загону. Надавали грошову допомогу воїнській частині 1485, грошова допомога першому відділенню РТЦК, грошова допомога теробороні Білгород-Дністровського району. Також були перераховані кошти на Одеську адміністрацію для Збройних сил України. Проводилась ярмарка на підтримку нашим хлопцям. Зібрані кошти в розмірі середньомісячної заробітної плати та на ці кошти були відправлені посилки нашим хлопцям, які знаходяться на передовій. Неодноразово надавались продуктові набори родинам захисників. Опрацьована та затверджена програма для надання допомоги родинам захисників та захисникам на лікування. Завдяки логістичному центру, який був на території сільської ради, із продуктів, які надали наші орендарі та одноосібники, благодійному фонду «Добрий самарянин», Білгород-Дністровському гуманітарному штабу, на протязі 2023 року неодноразово надавалась допомога родинам захисників, родинам із багатодітних сімей, інвалідам, пенсіонерам і всім, хто опинився в тяжких життєвих обставинах. З початку бойових дій на території були та є внутрішньо переміщені особи. Ми завжди допомагаємо цим родинам продуктовими наборами, засобами гігієни і консультуємо в різних ситуаціях, які складаються у них. Для внутрішньо переміщених осіб створений фонд житла. В громаді створений соціальний відділ. Працівники відділу оформлюють державні допомоги, також консультують населення, серед яких пенсіонери, інваліди, одинокі, багатодітні та інші версти населення. Завдяки прийнятим програмам надається допомога на лікування, поховання, ліквідацію стихійних лих та інше нашим мешканцям громади. Особливу увагу приділяють одиноким громадянам нашої громади, які обслуговуються соціальними працівниками. Відділ надає 179 видів послуг. В громаді особлива увага найменшим мешканцям громади – це нашим діткам. Служба у справах дітей разом зі старостами забезпечують соціально-правовий захист дітей, які потребують додаткової уваги з боку держави. Періодично проводяться рейди разом з представниками поліції, службою ДСНС, по сім'ям опікунів та піклувальників, родинам, де є якісь зауваження по вихованню дітей. Сім'ям, де батьки не в повному обсязі виконують свої батьківські обов'язки з метою покращення ситуації та контролю. Всього на обліку у службі 14 дітей з 4 сімей. Бюджет 2023 року виконаний на 102,6%, в тому числі власних надходжень на 107,3%. Динаміка росту порівняно з 2022 роком складає плюс 10%. Видатки з ради складаються. Забезпечення діяльності сільської ради та її структурних підрозділів – 11,57%. Освіта – 60%. Соціальний захист – 4,35%. Культура і мистецтво – 1,68%.
Економічна діяльність та ЖКХ – 17,57%, субвенції іншим бюджетам – 4,5%. На 2024 рік прогнозується зменшення власних надходжень на 9% порівняно з 2023 роком у зв'язку зі змінами до Бюджетного кодексу України, а саме зменшенню ПДФО на військових на 4 мільйона, а також зменшення базової дотації розвитку на 32%. Тому ми повинні знаходити джерела власних доходів на місцевому рівні. У 2023 році відкрився ЦНАП, в який входить начальник-реєстратор, адміністратор та старости. До переліку адміністративних послуг входять 230 послуг. Працівниками ЦНАПи продовжується налагодження роботи відділу, вдосконалення нових послуг та надання їх належним станом. В громаді створені майже всі умови для того, щоб наші мешканці отримували всі послуги в громаді. В кожному селі є старости, які слідкують за порядком у селі. Я вважаю, що у них це виходить. Кожної весни проводяться рекультивація сміттєзвалищ та наведення санітарного ладу в селах. В селі Старосілля був проведений поточний ремонт доріг, вулиць, взагалі протяжністю майже 2700 метрів погонних. Зроблений косметичний ремонт адмінбудівлі, наводиться порядок у селі. В селі Міняйлівка зроблений поточний ремонт доріг протяжністю 4800 метрів. Також перепланована дорога в селі Фуратівка. Зроблений ремонт даху у клубі, облаштований підвал, що дало змогу відкрити дитячий садок. Прибирається територія села, фарбуються зупинки, висаджуються дерева, рекультивується сміттєзвалище. В селі Фараонівка також зроблено поточний ремонт доріг холодним асфальтом 500 метрів квадратних, гарячим асфальтом 876 метрів квадратних, перепланована 7,5 тисяч метрів квадратних, засипано щебенем 1100 метрів квадратних. Висаджуються також дерева, зроблений косметичний ремонт клубу, замінено вікна на пошті, наводиться санітарний лад в селі, фарбуються зупинки, закуплена вежа Рожновського. В селі Олександрівка фарбуються зупинки, був зроблений поточний ремонт доріг загальною протяжністю 3200 метрів погонних дробленим бетоном. Висаджуються дерева, облаштовується дах на ФАПі, встановлена та підключена вежа. Проводився ямочний ремонт дороги місцевого значення. В селі Петропавлівка був зроблений поточний ремонт доріг та провулків дробленим бетоном загальною площею 1912 метрів погонних. За рахунок державних коштів зроблений ямковий ремонт загальною площею 250 метрів квадратних гран-пилом. Зроблений капітальний ремонт дитячого садка в селі Петропавлівка за рахунок державного бюджету. Столова, кухня, прачка, фасад, готується будівля для поліцейського громади. Прибирається територія за межами та в межах села. За рахунок бюджету сільської ради відремонтовано дороги місцевого значення між селом Фараонівкою та Петропавлівкою. На території сільської ради існує комунальне підприємство «Петропавлівський сількомунгосп», задачею якого є забезпечення питною якісною водою все населення громади, а також благоустрій населених пунктів та порядок в селі. Через електронну систему публічних закупівель України для потреб громади придбано трактор МТЗ-82 за рахунок бюджету Петропавлівської сільської ради. Сума витрачених коштів на трактор – 864 тисячі. Також придбан кун та снігозбиральна лопата. У 2023 році ми завдяки трактору мали змогу самостійно розчищати сніг, підвозити матеріал на ремонт доріг державного значення в селі Фараонівка та Пшеничне та робили багато інших справ. Проведено ремонт водопроводу в Петропавлівській громаді комунальним підприємством, а саме в селі Олександрівка – 745 метрів, в селі Міняйлівка – 745 метрів, в селі Фараонівка – 350 метрів, в селі Старосілля – 300 метрів. Проводиться дезінфекція води. Раз на квартал беруться проби води з кожної вежі на хімічні та біологічні дослідження. В квітні місяці 2023 року наша громада приймала участь в Республіці Молдова, місто Штефанводи, де розглядалися питання взаємодії України та Молдови в транскордонному співробітництві. Всі ви знаєте, що ми стали побратимами з громадами Республіки Молдова. Наші побратими, підтримуючи нас у складний для нас час, приїжджали до нас з подарунками та подарували два генератора та книги для шкіл. На теперішній час ми приймаємо участь на майданчику, де
приймають участь громади Євросоюзу. На нас вже виходили представники Румунії для участі в дзеркальному проєкті. На часі проходять переговори. Петропавлівська сільська рада взаємодіє з представниками ДСНС, які на території громади проводять постійні перевірки укриттів, інструктаж з пожежної та техногенної безпеки наших пожежників. Петропавлівська сільська рада взаємодіє з поліцією заради безпеки нашої громади, де обговорюються питання задля недопущення злочинів в громаді. У зв'язку з тим, що ми знаходимося далеко від відділу поліцейських, прийнято рішення про участь у програмі «Офіцер громади». Підписаний меморандум, закуплений автомобіль, відремонтована адмінбудівля. З березня на території громади запрацює офіцер громади, який буде забезпечувати безпеку та порядок у громаді. Наша громада розробила стратегію громади до 2030 року, де визначила для себе цілі та напрямки розвитку нашої громади. Підписаний меморандум про взаємодію з Агенцією регіонального розвитку громад, де агенція інформує, консультує та знаходить грантові проєкти, які існують на території України та цікаві саме нам. Завдяки Агенції регіонального розвитку наша громада прийняла участь у форумі «Роль громади у просторовому та стратегічному плануванні територій та сталого розвитку Одеського регіону». У 2023 році на території села Петропавлівка відновив свою роботу стоматологічний кабінет, де молодий, досвідчений стоматолог надає кваліфіковану медичну допомогу. Для поліпшення умов лікування сільська рада закупила рентген-апарат, щоб наші мешканці на місці могли лікувати зуби та більш детально аналізувати проблему. В громаді завдяки нашим старанням продовжує працювати пункт екстреної медичної допомоги. Є проблема з автомобілем. В Одеській державній адміністрації піднімаємо питання щодо передачі нам нового автомобіля швидкої допомоги. Петропавлівська сільська рада продовжує відправляти трансферт в Саратську ПСМД на заробітну плату, енергоносії та ліки працівникам ФАПів для нормального функціонування амбулаторій та ФАПів на території нашої громади. Також продовжуємо відправляти трансферт для Саратської лікарні, щоб наші мешканці могли змогу лікуватись в лікарні селища Сарата. За рік було проведено 12 виконкомів та вирішено 138 питань. Весь рік працювали постійні комісії сільської ради, а саме постійна комісія з питань прав людини, злочинності, запобігання корупції, постійна комісія з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, постійна комісія з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони пам'яток. Постійна комісія з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, постійна комісія з гуманітарних питань освіти, медицини, соціального захисту, культури, молоді та спорту. Проведено 7 сесійних засідань, прийнято 194 рішення, видано 212 розпоряджень сільського голови, проведено 12 засідань виконавчого комітету. Прийнято 138 рішень виконавчого комітету, вчинено 106 нотаріальних дій, розглянуто 365 звернень громадян, отримано 1365 вхідної кореспонденції, підготовлено 692 вихідної кореспонденції. Наша громада на період воєнного стану зробила все, щоб 6 шкіл нашої громади працювали в офлайн-режимі. На теперішній час вже працюють і 5 садочків. На жаль, не працює дитячий садок в селі Пшеничне, тому що немає укриття, що є невідмінною умовою роботи дитячого садка. Але всі дітки на теперішній час підвозяться до дитячого садка в село Фараонівка. В закладах освіти облаштовані всі простіші укриття та 3 ПРУ. Проводяться поточні ремонти в класах, коридорах, спортзалах, впорядковується територія і навколо шкіл та дитячих садках. Закуплені предмети кухонного інвентаря та іграшки. У 2023 році відкриті 3 класи безпеки в нашій громаді. Громада приймала участь у програмі «Шкільний автобус» і ми його отримали. На теперішній час є можливість підвозити всіх діток до шкіл. Встановлені системи оповіщання для небезпеки населення. Самою великою проблемою в нашій громаді є поганий стан доріг. По державній дорогі ми не можемо доїхати до траси селища Сарата. Також є проблеми з дорогами місцевого та комунального значення. Через дороги ми втрачаємо дуже багато для розвитку нашої громади. В громаді
планується відкриття пункту пропуска, і ми для цього багато робимо. Розуміємо, що коли він відкриється, розвиток нашої громади буде вже інший. В нашій громаді з моменту її існування працюють всі підрозділи, які працювали до її існування. Це і ФАПи, і амбулаторія, і аптеки, і пошти, і школи, дитячі садки, клуби, бібліотеки. З кожним роком у нас відкривається щось нове. У 21-му році у нас запрацювала пожежна команда. У 22-му році запрацював пункт екстреної медичної допомоги. У 23-му році відкрився ЦНАП. У 24-му році на території буде свій офіцер громади. Ми не будемо стояти на місці, будемо йти вперед, незважаючи на всі труднощі. Я завдячую всім і кожному, всім нашим депутатам за активну громадську позицію, за правильні рішення, які допомагають в розвитку нашій громаді. Я завдячую всім нашим аграріям, які, незважаючи на складний стан в аграрному секторі, сплачують податки, які допомагають в розвитку нашій громаді. Нам разом вдалося подолати всі труднощі, забезпечити стабільну ситуацію в громаді, досягнути результат. Це наш з вами спільний результат. Пам'ятаємо про головне. Тяжко сьогодні усім нам, але найскладніше нашим захисникам та захисницям, які боронять нашу рідну землю. Дякуємо їм за наше життя та майбутнє. Головне для усіх – перемогти. Тож працюємо на перемогу.